Всі чесні отці, боголюбиві ченці і черниці, возлюблені у Христі брати і сестри, моя Богом дарована полтавська паство, Христос воскресе! Пройшли тисячоліття з того світлого і осяйного ранку, коли воскрес Христос, але радість воскресіння Його не померкла. І тепер Він, воскреслий з мертвих, завжди посеред нас у невидимій присутності, і ми віруємо Його правдиві обітниці бути з нами до кінця віку. З вірою в Христове воскресіння завжди була нерозривно пов'язана думка про безсмертя, про торжество добра, про вічне життя, про спокуту і спасіння, про те, що Христос живий і завжди з нами. Ця віра зворушливо виражалась у апостолів Христових після Його воскресіння і підтримувалась і зміцнювалась з'явленням Його і в Єрусалимі, і в світлиці Сіонській, на шляху в Емаус, в морі Тіверіадському, в Віфанії і на горі Леонській. І разом з вірою святі апостоли, а за ними і віруючі християни, в усі віки приносили Христу дари любові своєї і співчуття, про що співається в одному з пасхальних піснеспівів. «Вчера спогрібохамся тебе, Христе, са восстаю днесь, са воскрешу тебе, с распинахся тебе вчера, сам я са проспрославі, спасе во царстві твоєм». Отже, мої улюблені отці, брати, сестри, знову сьогодні говорю вам радісну звістку – Христос воскресе! І в це священне вітання вкладаю побажання, щоб і в наших душах воскресла і зміцнилася світла надія на наше власне воскресіння до життя вічного в Царстві Отця нашого Небесного. Господь, ставши викупом нашої смерті, своїм воскресінням звільнив нас з кайданів смерті, своїм вознесінням проклав шлях на небо для усякої плоті, пише святитель Григорій Ніський. От головний смисл Пасхи Христової і велика надія для усіх нас. Христос, виправдавши хресною смертю гріхи людства, воскрес із мертвих і підніс людську природу до Бога, до Бога Отця, назавжди з'єднавши її з Божеством. Христос Ісус помер, але й воскрес. Він праворуч Бога, Він заступається за нас, каже апостол Павел. З цього часу пекло і смерть уже не мають влади над людським родом. По слову Іоанна Златоуста, воскрес Христос і життя жительствує. Всі чесні отці, дорогі брати і сестри, радісно, святкуючи великий день Воскресіння Христового, Спасителя нашого, вітаю всіх вас цим найбільшим християнським святом. І разом з вами сповідую, що Христос посеред нас і є, і буде в усі дні нашого життя, якщо тільки ми самі будемо з ним усім нашим єстеством і серцем. Збережемо ж цю святу радість у серцях наших, розділимо її з нашими близькими рідними, з усіма, хто потребує допомоги, підтримує розради і поради. Будемо жити цією радістю, бо Воскресіння Христове є життя наше і радість життя нескінченного. Воістину воскресе Христос! Бажаю вам в ці світлі святі дні любові, миру нашій державі, злагоди, добра. Воістину воскресе Христос, дорогі полтавці!